У Харкові допитали чиновників, які дозволяли використовувати дітей під час зйомок фільму «Дау – дегенерація». Про це повідомили в обласній прокуратурі. Розслідування розпочали у квітні після оприлюднення у відкритому доступі стрічки Іллі Хржановського. Крім того, правоохоронці відправили запити на отримання інформації про зйомки фільму в Держкіно та Міністерство культури. Наразі у цьому кримінальному провадженні допитані директора дитячого будинку, звідки діти були доставлені на знімальний майданчик. Також допитані інші особи, які приймали участь у доставленні осіб або приймали участь у оформленні документів щодо цих зйомок. Які саме посадовці допитані, у слідстві не розголошують. Дозвіл на залучення кількох дітей до зйомок скандальної стрічки надали в обласному будинку дитини номер 3, а також у департаменті охорони здоров'я Харківської обласної адміністрації. У названу установу потрапляють діти з різними вадами розвитку, в тому числі із синдромом Дауна. Зйомки відбувалися у Харкові з 2008 по 2011 рік. Скандал спалахнув, коли цьогоріч в мережу у вільному доступі виклали уривки фільму «Дау» із дітьми-сиротами. У кадрі немовлят прив'язують дротами до столу та проводять бутафорські дослідження. Зйомки засудив уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба. А прокурори Харківщини вже порушили кримінальну справу щодо імовірних тортур. Ювеніальними прокурорами в мережі інтернет були виявлені сцени фільму з ознаками жорстокості та насильства щодо дітей. Ювеніальним відділом прокуратури Харківської області були внесені відомості в ЄРДР після цього за двома статтями Кримінального кодексу, а саме щодо катування та щодо пропагування насильства. Творці стрічки запевняють, що усе відбувалося в рамках закону. Сам режисер Ілля Хржановський наголошував, що діти плакали не від болю, а виявляли звичну реакцію на навколишній світ. Тим часом у ситуації із використанням немовлят із харківських сиротинців розбираються правоохоронці. Лариса Говина, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.